23 місяці у полоні, тортури, катування та моральні знущання – все це фактично цілодобово. Наш наступний матеріал про військовослужбовця Збройних сил Сергія Казиміра, який став на наш захист в перший день повномасштабного російського вторгнення. Разом із побратимами воював на Донецькому напрямку, а після чергового бойового виходу потрапив у полон. Подробиці далі. Знущання над українцями – вони хизувалися тим, що вони можуть це робити з нами, тому що ми для них були ніхто. Все було, скажу, і тортури електричним струмом, і побиття, і резинові дубинки, і удушення, було все. І так 23 місяці. В російський полон Сергій потрапив 11 березня 22-го року. Капітан одного з батальйонів тримав фронт на Донецькому напрямку. В руках ворога опинився після чергового виходу на бойове завдання. Десь у півдні він казав, зараз йдемо на завдання бойове, на пару днів мене не буде на зв'язку. Але 13 березня 22-го року прийшла смс з невідомого номеру, група в полоні. Перші кілька днів, згадує військовий, полонених тримали в підвалі. Потім перевезли до Мелітополя, і вже там моральні тортури змінили фізичні. Просто вони отримали від цього задоволення. Ламали росіяни українських полонених не лише морально, а й фізично. Триматися допомагали думки про родину та інші в'язні-побратими. Сергій розповідає, після побиттів один одному вправляли вивихи. Нелюдськими були і побутові умови, і харчування. І видавалось там грам 100, не знаю, один прийом їжі. І вони рахували, що нам це буде достатньо, підтримувати свої якісь-то життєві потребності, не здохнути, як вони казали, не здохнути від голоду. Весь цей час на повернення Сергія чекала його родина. Жінка писала листи, виходила на акції та сподівалась отримати бодай одну звістку про полоненого чоловіка. Побачила його випадково на пропагандистському відео. Тиждень я плакала, тому що це друга людина була на зовнішність. Дуже схудлий та блідий, але головне – живий. На повернення чоловіка Тамара чекала майже 2 роки. 23 місяці мотивували кожного дня, тому я дуже високо мотивована людина на теперішній час. На рідну землю військовослужбовець вступив 31 січня 24-го року. Пам'ятає кожну хвилину того дня. Після пережитого пекла нарешті обійняти родину Сергій зміг у Дніпрі. Ми приїхали в шпиталь, вони якраз там кров здавали, і з голим торсом вискочив. Давай обійматися з дітьми, з родичами. Всі, то емоції, звісно, переповнювали. Я була дуже щаслива. Відчуття щастя, що я повернувся, що я бачу дружину, доньку, сина живими. І це було щастя, це була радість. Це неймовірно було. Після остаточного одужання Сергій планує повернутися у військо. Чоловік чекає на зустріч із побратимами та каже, його бій ще не завершився. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факт ICTV, єдині новини.